Вітаю, з вами Іван Томашевич і менавіта новини. Пілоти російського самоліту Су-30 виконали загад партії і перевели війну у шерег громадянський. І тепер громадяни Росії не можуть відчувати себе у безпеці у любой частці Росії, навіть у Іркутську. У Білорусі за підвищення ціни на ковбасу на 2 рублі заведена кримінальна справа. І тепер словосполучення «діловая ковбаса» заіграло новими фарбами. У Бранській області партизани показали білорусам, як мусить виглядати рельковая війна. Покажіть це фото з подарунку Тихановської. Це були менавіта новини для менавіта онлайн.